Ось він, татусь року. Джонні Деппа, поза всяким сумнівом, можна нагородити таким званням хоча б тому, що він виконує будь-які бажання дочки. Ось заманулося їй побачити наживо хоча б когось із учасників One Direction, будь ласка. Уже наступного дня Зейн Малік розгулюватиме по будинку. На початку тижня актор запропонував Маліку відвідати його студію звукозапису, чим неабияк порадував доню Лілі, яка фанатіє від One D. Окрім Зейна, у гості до зірки також навідався вокаліст гурту The Cab Олександр Делеон. Останній одразу поквапився викласти спільне з Деппом і Маліком фото в інстаграмі. Під світлиною він написав: «Піратські уроки від неповторного пірата. Дякуємо, що запросили нас, містере Депп». Варто відзначити, що це далеко не перша зустріч Деппа із учасниками One Direction. Торік британці вже ступали на поріг дому Джека Горобця. Тоді актор влаштовував доньці знайомство з улюбленими музикантами.